Анастасія Рибачок – єдина представниця Житомирщини в цьогорічній українській олімпійській збірній. Веслувальниця-каноїстка, срібна призерка Олімпійських ігор 2020 року, чемпіонка Європи та світу. Тепер же спортсменка готується до нових змагань. Працюємо вдвійці з Людмилою Лузою, працюємо в одиночку, тому що нам саме на Олімпійських іграх в цих двох видів представляти Україну. Працюємо по 2 рази на день. По 2,5 години – це 100%. Да, нам дуже жарко, да, велика температура, але ми вибирали цей спорт, ми знали, на що йшли. Буквально рік тому Анастасія народила сина, але повернулася у великий спорт дуже швидко і вже зараз їде на Олімпіаду. Веслувальниця розповіла, що не могла покинути справу усього життя, тож розпочала тренування вже через місяць після пологів. Я вже в спорті професійному 10 років, мені дуже тяжко з мого ритму, який був до цього, постійні змагання, постійні тренування, постійні збори, звикнути до того, що я сиджу вдома. Мені здається, коли я виходжу в човні на воду, мені здається, що я зливаюсь з водою, мені здається, що ми одна стихія. Мені дуже подобається, що ми в таку спеку, ми біля води. Генеральним партнером Анастасії Рибачок виступила інвестиційна компанія Геннадія Буткевича BGV Group Management, яка вже багато років розвиває спорт на Житомирщині. Ми закупили для неї нове обладнання, на якому вона вже буде в Парижі виступати. Допомогли їй також з точки зору фінансової закрити питання логістики, реабілітації і таке інше. Попри широкомасштабну війну, на зміну пріоритетів у роботі, бізнес та влада продовжують підтримувати спортсменів, щоб ті могли ефективно готуватися до змагань та показувати високі результати на найвищому рівні, нагадуючи світові про Україну. А також про те, якими сильними та витривалими є українці. Підтримка нашої олімпійської надії Насті Рибачок на Олімпійських іграх в Парижі і фінансове навантаження, які на себе взяла BGV в допомозі до Олімпіади і на самій Олімпіаді, дало змогу якісно підготуватися. І ми чекаємо на медалі з Парижу, і Житомирщина, так як і на минулих Олімпійських іграх, буде з медалі. Анастасія досі не вірить, що їде на змагання, але пишається людьми, які повірили у неї від початку. Її чоловік та тренер. Показує файну швидкість, в технічному плані все дуже добре. Робимо зрізи, контрольні якісь старти, то все добре. Результат росте. Як кажуть, в неї запал в очах, вогонь в очах є, натхнення тренуватися, натхнення здобувати медалі є. На змаганнях спортсменка веслуватиме на новому каное-одиночці, яке разом із іншим обладнанням для неї придбала компанія BGV. Вони мені подарували нове весло, також це катер, це мотор, це дуже багато агресивних питань, які, в принципі, вони все перекрили. Дизайн каное Анастасія розробляла самостійно. За її словами, вибір кольору був очевидним – жовто-блакитний. Своїм надписом я вже кричу, що я українка, що я цим пишаюся, що люди бачили, що Україна виступає на Олімпіаді, що ми не слабий народ, що ми дійсно можемо не тільки виступати, а й брати медалі якісь. Тобто, щоб весь світ бачив, що ми з України усім хочемо довести. Уже 31 липня команда спортсменки вирушить у Париж змагатися у літніх Олімпійських іграх 2024 року. А підтримка кожного жителя Житомирщини стане ще більшою мотивацією до її перемоги.